Ми знаходимося на полі фермера Руслана Нероди, що в селі Петрово-Солониха. Зараз триває збір ячменю. Із 60 гектарів вже оброблено 30, зібрано близько 120 тонн зерна. Загалом Руслан Нерода обробляє 1200 гектарів землі. Здебільшого сіє зернові культури. Говорить, врожай цього року відрізняється від минулорічного. Ми цього року збираємо кращий урожай, ніж минулого року. Десь на 10-15 центнерів ячменю. Але що стосується пшениці, то я вважаю, що це буде не менш ніж в два рази більше урожай, ніж минулого року. Часті дощі, що випадали в червні, на врожай ячменю значно не вплинули, говорить фермер. Хвороби в теплій і вологій, в теплому і вологому середовищі розвиваються набагато краще і швидше. Тому волога завжди несе хвороби. І навіть захист, навіть коштовний такий дорогий захист від хвороб не завжди спасає. Тому ми отримали ці хвороби і зниження врожаю від цього. У нас такого не було. У нас були рясні дощі, але не такі, що зносили все, не такі, що вимивали. Тобто є цілі овраги такі здоровенні від злив. У нас все нормально з цим і навіть не повикладували. Бачите, що все стоїть добре, нічого не лягло. Про те, що врожай не зазнав значних збитків через зливи, каже і провідний синоптик Миколаївського обласного гідрометцентру Роман Мурмило. Переважно збитки були через випадіння локальних град. Про наслідки врожайності після злив говорять в департаменті агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Полеглість окремих ділянок колосових культур та активний розвиток грибкових захворювань. На обстежених посівах озимої пшениці септоріоз повсюдно вразив від 30 до 65% рослин. Станом на 30 червня площа збирання ранніх зернових та зернобобових культур і ріпаку становить 865,2 тисячі гектарів. Нагадаємо, перші комбайни вийшли на поле для збору врожаю 22 червня в Снігурівському районі. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.